Вербував людей для перевезення нелегальних мігрантів. 32-річний житель Херсона брав участь у наймі моряків нібито для роботи в Європі. У міграційній поліції встановили, що херсонець шукав людей у скрутному матеріальному становищі, які пройшли чи готові пройти навчання з управління малогабаритними морськими суднами. Таких людей він переправляв до однієї з країн ЄС, до так званих роботодавців. Однак замість легального працевлаштування охочих підзаробити залучали до діяльності, пов'язаної з перевезенням на яхтах до різних держав Європейського Союзу нелегальних мігрантів. Підозрюваний наразі у слідчому ізоляторі. Вирішується питання про обрання йому запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. За вербування людей зловмиснику загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на срок від 5 до 12 років з конфіскацією майна або без такої.